Один мандрівник заблукав у пустелі і вже втратив надію знайти воду. Він забрався на гребінь однієї дюни, потім іншої, сподіваючись зрозуміти, де могла б бути хоч якась вода. Він дивився в усі сторони, але все було марно. Напевно, продовжуючи йти, мандрівник раптом зашпортився об засохлий кущ і впав на землю. Він довго лежав, не маючи вже ані сил встати, ані бажання боротися далі, ані надії виживати. Раптом мандрівник усвідомив, настільки тихо стало в пустелі. Саме ця тиша дозволила йому почути слабкий звук. Це був шум води, яка десь протікала. Окрилений надією, він устав і пішов далі, доки не вийшов до берега прозорої холодної річки. Отак, і коли перед тобою відкриється багато доріг, і ти не знатимеш, якою піти, не обирай випадково, а сядь і почекай. Дихай глибоко з тією вірою, з якою ти дихав у той день, коли народився. Не відволікайся і просто чекай. Зберігай тишу та слухай своє серце. Коли воно промовить до тебе, тоді встань і йди в тому керунку, який воно тобі вказало.